Масштабна пожежа у Парижі. Уночі зайнялася багатоповерхівка. Зараз відомо про 8 загиблих та 36 поранених. За попередньою інформацією, серед постраждалих 6 рятувальників. Вогонь вдалося локалізувати. Жителів сусідніх будинків евакуювали. Достеменно причини пожежі поки що не встановили. Утім, головна версія – умисний підпал. Поблизу місця займання затримали жінку, яка, за словами поліції, страждає від психічних розладів. Ми арештували людину, яка живе у будівлі. Це жінка, їй більше 40 років, і у неї є проблеми із психікою. Її арештували на вулицю одразу після пожежі. Вона під вартою. Зараз триває розслідування, щоб точно з'ясувати, як поширювався вогонь і як він міг спалахнути. Поки ще рано казати, скільки людей потребують допомоги, але це будівля з 50 квартирами.